знаємо, що нині ваші вимагали відводу судді. Поруч з тим ви прийшли зі спеціальною брошурою, яку назвали «Пам'ятка потерпілому». Що це за брошура? Тому що на неї також акцентували увагу. Ну і третє, напевно, розвиток цієї справи. Ваші адвокати, яким бачать фінал? Перше, пам'ятку потерпілого ми знайшли в суді, але, на жаль, не було потерпілого, який міг би цю пам'ятку зачитати. Ми, насправді, з Марусею дуже чекали потерпілого, тому що сьогодні на першому підготовчому засіданні потерпілий, який за сумісництвом є президентом України, Верховним Головнокомандувачем України Зеленський Володимир Олександрович, мав засвідчити свою потерпілість, розмір потерпілості, якість потерпілості і наскільки далеко він потерпілий від слів двох невідомих йому жінок. Якщо говориться про відвід судді, то, шановне товариство, щиро запрошую усіх 10 листопада під Галицький районний суд міста Львова в 11 годині ранку на чергову забаву. Зустрінь потерпілого і заяви, що хамити українській армії, зневажати і дискредитувати українських захисників ми не дозволимо нікому. Третє, якщо йдеться про адвокатів, наші з Марусею адвокати, вони стоять на позиції 300% захисту законності усього процесу. Це раз. Друге, це те, що ми маємо нюанси, що сам потерпілий вже неодноразово підв'язав себе під 111 статтю Кримінального кодексу, а це, нагадаю, державна зрада. І мені дуже прикро, що в моїй державі президент не бачить проблемою здачу вагнерівців Московській Федерації, тих убивць, які вбивали наших захисників на фронті. Він не бачить проблеми в кримінальних корупційних справах, які стосуються 13 депутатів «Слуг народу». Він не бачить проблеми зі здачею нашої території через відводи військ, але він бачить величезну загрозу у наших з Марусею словах правди. Я повторю ще раз. На фронті стріляють, хоча потерпілий кричить, що там тиша. На фронті розриваються гранати і вибухівка, яку позакладали сєпери, після того, як він заборонив стріляти нашим хлопцям у відповідь. Сьогодні тільки за 2019 рік, з травня по грудень, правління потерпілого, ми мали понад 3681 обстріл, і це є офіційні дані Міністерства оборони. Ми маємо загиблих вдвічі більше за рік потерпілого, ніж за аналогічний період президента Порошенка. Тому так. Ми будемо говорити правду. І Маруся абсолютно права в тому, що сьогодні головне слово за народом. І подивіться на дуже цікаву тенденцію. Якщо люди масово кажуть своє «фе», всякі потерпілі роблять крок назад. І ще один момент, якщо дозволите, я хотіла би сказати в контексті місцевих виборів, от що з цим всім робити, як з цим всім бути. Насправді, товариство, місцеві вибори, це була своєрідна можливість для нас усіх поставити блокпости і не допустити оцю всю потерпілість до нас сюди, до Львова. Тому що у Львові у нас Україна, а не яка різниця. У Львові ми точно знаємо, що в путінських очах немає любові до України. І сьогодні дуже слушно сказав один з марусиних адвокатів, що судовий процес йому нагадував НКВДистські трійки. Два прокурора і суддя. Можливо, хтось з них і добрий, але трійка намагалася нас судити. Без допуску журналістів, без допуску громадськості. Навіть не хотіли пустити на судове засідання голову Львівської обласної ради, який є найвищою обраною особою у нас тут на Львівщині. Добре, що ми зараз це зупиняємо. І чим більше ми будемо не мовчати, тим меншою є ймовірність повернення оцих непевних часів. І ще би мені дуже хотілося, оскільки перед нами і другі тури, і далі виборчий процес, Львів завжди був містом, на яке дивилася вся Україна. І якщо Львів чітко захищав Україну, чітко захищав інтереси українських громадян, тоді вся Україна підтягалася. Бо більшості українців все-таки не яка різниця. Я не здивую, напевно, ні вас, ні наших глядачів, слухачів про те, що від холдингу дружини міського голови, поки ще чинного, вам частенько дістається. Так, там і сарказм, і іронія пролітає, якісь не зовсім доречні жарти для журналістів. Я вже не говорю про об'єктивність. Як ви реагуєте на от сьогоднішні ранішні події? Ну, бо насправді нас було декілька, а чиновників і муніципалів було значно більше, які ускладнювали нам життя.
Ви знаєте, незалежно від імен, коли ти дуже-дуже несправедливо стискаєш пружину, в якийсь момент пружина розтискається і гепає тебе щосили. І в результаті найбільше отримує той, хто найбільше чинить незаконно. Це є ситуація в нашій з Марусею справі, тому що зараз потерпілий найбільше отримує за свою потерпілість. Але це є та сама ситуація із забороною відкритої дискусії щодо того, що відбувається у місті. Зрештою, це не є ситуація, коли принципово було з карантинних причин. Це не є ситуація, коли було принципово з питань безпеки. Це не є ситуація, коли було принципово ще з якоїсь поважної причини. Просто комусь дуже когось хотілося заткнути. А якщо говорити щодо сарказму, зневаги і гострих словечок, про які ви, зокрема, згадали, ви знаєте, людям завжди дістається по заслугах. Що вони собі наговорять, понавиписують, те вони собі навзаєм і отримують. Я на себе то не беру, у мене нема зерна неправди за собою.